Перший березня на календарях. Ранок на М-студіо триває. Як бачите, ми повернулися до вас вже не самі з нашими сьогоднішніми гостями. Так, у гостях у нас серйозні чоловіки. І говоритимемо ми, спілкуватимемося із Орестом Михайлишиним, доцентом кафедри оперативного мистецтва Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. А також у гостях у нас Олексій Маннік, заступник начальника із добору по Закарпатській області. Що ж, говоритимемо ми про академію, про навчання там, ну і, звісно ж, про контрактну строкову службу. Розпочнемо із того, як же навчатися в академії. Пане Орсте, розкажіть, будь ласка, взагалі про навчальний заклад, про склад його. Нас навчальний заклад був сформований 14 грудня 1992 року на базі Хмельницького вищого артилерійського командного училища. Далі в 1995 році на базі Інституту прикордонних військ України був сформована Академія прикордонних військ України. І академія розпочала, крім підготовку офіцерського складу, підготовку ще керівного складу. 4 серпня цього ж року, 95-го, академія отримала звання Богдана Хмельницького. Далі зазначний вклад в підготовку офіцерських кадрів. В 99-му році академії присвоєно статус національної. В серпні 2003 року у зв'язку з реформуванням прикордонних військ України у Державну прикордонну службу академія отримала вже існуючу назву Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Незважаючи на те, що академія існує досить нетривалий час. Академія встигла випустити понад 10 тисяч офіцерів-прикордонників для Державної прикордонної служби України. Наразі про навчання. Розкажіть, будь ласка, кого готують, взагалі, які критерії, умови вступу? Спочатку про більш детально про академію. Сучасна академія – це багатопрофільний навчальний заклад, який здійснює підготовку бакалаврів і магістрів для Державної прикордонної служби України. В складі має 5 факультетів, ад'юнктуру, докторантуру, також інститут підвищення кваліфікації, підрозділи управління і забезпечення. Факультети, вони сформовані відповідно до тих спеціальностей, які готує академія. Це факультет підготовки керівних кадрів, факультет охорони і захисту державного кордону, факультет правоохоронної діяльності, факультет іноземних мов та гуманітарних дисциплін і інженерно-технічний факультет. Відповідно до отриманих ліцензій, академія проводить підготовку офіцерських кадрів з вищою освітою за спеціальністю охорони і захист державного кордону, оперативно-службова діяльність та управління діями прикордонних підрозділів частини з'єднань, правознавство, правоохоронна діяльність, переклад, філологія, психологія, автомобілі, автомобільне господарство, автомобільний транспорт та телекомунікації. Якісне проведення занять в академії забезпечує сучасна матеріально-технічна база. Академія розміщена в 6 навчальних корпусах і має центр забезпечення навчального процесу. Площадь приміщень для навчання перевищує 9 тисяч квадратних метрів. Аудиторії всі обладнані сучасними технічними засобами навчання. В навчанні використовується понад 1000 комп'ютерів, об'єднані як локальну мережу, так і мають вихід до мережі інтернет. Є навчальна і художня бібліотека з читальними залами на 150 місць, а також загальним обсягом навчальної та художньої літератури понад 126 тисяч примірників. Для проведення практичних занять в академії створено центр забезпечення навчального процесу, на якому створені навчальний пункт пропуску, навчальний відділ прикордонної служби, тир, стрільбище, автодром. Крім того, є спортивна база, яка включає в себе 2 спортивних зали, ігрові майданчики, літня водна станція, а також зараз закінчується будівництво сучасного стадіону штучним покриттям. На території академії є гуртожитки для проживання і є також клуб та музей. Науковий потенціал академії складає 202 кандидата наук і 44 докторів наук.
Тобто усі умови для навчання є, і тільки було бажання вчитися. Розкажіть, будь ласка, трошки зараз про умови вступу. Хто може вступити до академії і, власне, за якими критеріями відбираються учні, студенти? Умови вступу в академію є, в першу чергу, це бажання. Вдруге, це відповідність медичних показників вступу, ага. Тому що не таємниця, що служба в Державній прикордонній службі вимагає подолання певних фізичних навантажень, як фізичних, так і психологічних, тому проводяться певні обмеження щодо фізичних даних, вимоги щодо психологічної готовності і так далі. Умови вступу є наступними. До 1 червня абітурієнти повинні звернутися в центр комплектування, де їм більш детально пояснять умови вступу, нададуть документи, які необхідно зібрати. Далі ці документи відправляються в академію. І з 1 липня, по прибуттю в академію, абітурієнти проходять медичний огляд, психологічне обстеження, а також дають фізичну підготовку. І якщо все буде в межах норми, то 13 липня вони будуть зараховані до навчання в академії. Стосовно тривалості навчання, скільки це триває? Ви розумієте, що тривалість навчання рівня бакалавра – це 4 роки, але в подальшому ті військовослужбовці, які отримали офіцерське звання, вони постійно проходять перекваліфікацію в інституті підвищення кваліфікації, а також вчаться на факультеті підготовки керівних кадрів. Тому фактично навчання буде тривати весь період служби і в Державній прикордонній службі. Розкажіть, яка тенденція? Чи щороку збільшується чи зменшується кількість вступників до вашого навчального закладу? Встановлений обсяг для навчання в академії збільшується щорічно. Кожен рік ліцензований обсяг набору слухачів і курсантів збільшується, тому і є ймовірність велика, що абітурієнти, які подадуть документи, вступлять в нас в навчальний заклад. Ну, вступити можуть як і дівчата, так і хлопці, так? Так. Стосовно міжнародної співпраці, розкажіть це, будь ласка, ще. Академія підтримує зв'язок з профільними навчальними закладами Сполучених Штатів, Канади, Сполучених Штатів Америки, Канади, Німеччини, Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії. Також існує практика залучення експертів правоохоронних структур та міжнародних організацій Європи та Сполучених Штатів Америки для проведення курсів і семінарів, як з науково-педагогічним складом, так безпосередньо з курсантами і слухачами, які навчаються. Тому весь світовий досвід, який існує в прикордонних відомствах, академія його отримує і впроваджує зразу в навчальний процес. Крім того, в останній час в академії впроваджуються певні стандарти НАТО, що стосуються штабних процедур, а також форм і способи підготовки особового складу, враховуючи ці стандарти НАТО. Ну, і якщо можна, будь ласка, що гарантує після випуску академія для студентів? По-перше, я би хотів сказати ще не тільки після випуску, а під час навчання, тому так, що під час навчання курсанти мають переваги в тому, що навчання в академії безкоштовне, і вони знаходяться на повному державному забезпеченні. Крім того, вони безкоштовно проживають в гуртожитках, отримують кваліфіковане медичне обслуговування, вони мають право самі отримувати. Крім того, члени сімей теж саме забезпечуються медичним обслуговуванням. Далі повноцінне трьохразове харчування. Можливість отримати за час навчання в академії – це посвідчення водія. Гарантоване призначення на посади після закінчення навчального закладу. Стабільне грошове забезпечення. Далі, під час служби в підрозділах охорони державного кордону існує пільгове обчислення сроків служби, рік за півтора. Наприклад, офіцер, який прослужив 20 років в підрозділах охорони кордону, отримує 30 років вислуги загальної, що потім відображається в відповідному пенсійному забезпеченні. Далі є можливість проходження служби за кордоном.
оскільки прикордонники забезпечують охорону консульських та посольських установ України за кордоном. Крім того, є можливість пільгового відпочинку в санаторіях, які в нас є в Державній прикордонній службі. Існує право на безкоштовне отримання житла. Наприклад, у 2019 році передбачається понад 1500 квартир здачі в Державній прикордонній службі для забезпечення військовослужбовців. Крім того, під час проходження служби, якщо військова частина не має можливості надати житло або гуртожиток, існує грошова компенсація за піднайом житла. Тобто держава компенсує щомісячно ті кошти, які витрачає військовослужбовець на підйом житла. І також можливість подальшого навчання та підвищення кваліфікації. Це все безкоштовно за рахунок держави. Ви так розказали, що, я впевнена, немала частина наших глядачів також задумається над тим, чи вступати у цей навчальний заклад. Ну і, власне, Олексію, кілька питань до вас стосовно контрактної строкової служби. Розкажіть про умови роботи, взагалі про умови служби. Вступ до Національної академії державної прикордонної служби, також як і служба в Державній прикордонній службі, починається з центрів комплектування. Національна академія є унікальним військовим закладом, і унікальність його полягає в тому, що ще до здачі ЗНО, ще хлопці та дівчата Закарпаття ЗНО не здали, а вже звертаються до нас з заявами на для зарахування їх кандидатами на навчання. Тобто вже почався цей процес. Звертаються в Мукачівський прикордонний загін, пишуть заяви, збирають документи відповідно. Також з початком весни на Закарпатті стартувала призовна кампанія. Військкомати починають збирати строковиків. У нас для мешканців Закарпаття є альтернатива строковій службі. Це служба за контрактом. Відповідно, військовослужбовець контрактної служби, він може обрати місце проходження служби. На сьогодні в Мукачівському та Чопському прикордонних загонах дуже багато вільних посад і вакантів, які, я так думаю, що ближайшим часом закроються. Закроються тому, що в нас збільшено грошове забезпечення. Воно збільшено досить суттєво. На 30% вже збільшили. Тобто військовослужбовець контрактної служби отримує від 10 тисяч гривень. Це не порог, він постійно зростає з підвищенням посад, з підвищенням проходження служби, з військовими званнями. Тобто ріст постійний. Крім того, військовослужбовці контрактної служби, якщо вони забажають навчатися, вони мають таке право. При вступі до Національної академії Державної прикордонної служби будуть отримувати не стипендію, а заробітну плату. Розумієте, да? Тобто, наприклад, іде людина з контракта, вступає до Національної академії, і на весь період навчання, наприклад, 4 роки, він отримує 10 тисяч гривень. Це досить такі унікальні умови, які цивільні вузи запропонувати не можуть. Це можливо лише у військових вузах. Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення. Ті особи, які к нам йдуть на військову службу за контрактом, яких ми призиваємо на Закарпатті, вони залишаються служити на Закарпатті. Основний принцип комплектування у нас територіальний. Тобто для мешканців Мукачева та Мукачівського району, наприклад, ми можемо запропонувати посади водіїв. Для мешканців і взагалі посади, про які я зараз говорю, вони не лише для Мукачева, Мукачівського району, взагалі для Закарпаття. У нас є ваканти водії, фельдшера, кухарі. Тобто посад дуже-дуже багато. Тобто державна служба – це не тільки десь в полі і собакою, як ми з вами звичайно, наприклад, звичайно. Говорили. Молодший інспектор прикордонної служби – це основна бойова єдиниця Держприкордонної служби. Але для того, щоб створити комфортні умови для несення служби, відповідно, у нас є сервісний персонал, про який ми зараз говоримо. Значить, для тих, хто збирається на строкову службу, ще раз хочу наголосити – строкова служба і служба за контрактом. У вас є вибір.
відповідно, все на законних підставах, ви приходите до нас, і ви на 3 роки заключаєте з нами контракт, і на цей період отримують заробітну плату, гідне грошове забезпечення. У строковика воно досить маленьке. Строковик не може обрати місце проходження служби. Він може служити в Полтаві, може служити в Харкові. Його нікуди, відповідно, в зону бойових дій не відправлять, але все ж таки те, що він буде служити на Закарпатті, ніхто цього гарантувати не може. До речі, от ви сказали про, про те, що не відправляють у зону бойових дій. Я думаю, що це одна із тих причин, чому студенти, чому абітурієнти не хочуть іти, бояться йти вчитися до академії, до прикладу, і служити до прикордонників. Скажіть, будь ласка, можливо, кілька слів, Орест, від вас. Що ви на це скажете? Відправляють, не відправляють, боятися абітурієнтам чи ні? Справа в тому, що головою Державної прикордонної служби прийнято рішення, що випускники академії після закінчення навчання в зону операції Об'єднаних сил не відправляються. Але ще хочу зазначити, що я викладаю на факультеті підготовки керівних кадрів, де вже навчаються офіцери, відповідно, термін навчання у них там 1,5 або 2 роки, і більшість з них добровільно йдуть в зону операції Об'єднаних сил, оскільки там є можливість отримання статусу учасника бойових дій, там вже забезпечені досить комфортні умови несення служби, і крім того, там ще додатково йде грошове забезпечення за перебування в зоні операції Об'єднаних сил, і це грає свою роль в виборі подальшого місця служби. Зрозуміло. А от стосовно Державної прикордонної служби, як там? Дивіться, значить, взагалі, військовослужбовців Держприкордонслужби в зону проведення особливої операції Об'єднаних сил, да, відправляють лише за власним бажанням. Тобто, для того, щоб туди потрапити, потрібно самій людині написати звернення у військовослужбовці, це рапорт, для того, щоб потрапити туди. Як вже сказала, там створені, досить комфортні умови, збільшено грошове забезпечення, тому прикордонники туди рвуться і туди є черга. Але якщо ви не бажаєте, ви бажаєте проходити службу вдома, всі умови для цього у нас створені. Ми запрошуємо всіх, хто нас чує, до наших центрів комплектування, до Мукачівського прикордонного загону. Звертайтесь, сюди є наші мобільні телефони, за якими ми можемо надати любу відповідь стосовно служби в Держприкордонслужбі. Дякуємо вам. Так, дякуємо. Тим більше ми вже почули і про хороше грошове забезпечення, і про можливість навчатися, і про непогані умови. Тож, і справді, якщо у вас виникла така думка, чи вступити до академії, чи, можливо, податися до контрактної служби, обов'язково зробіть це. Ну, а нас в гостях був Орест Михайлишин, доцент кафедри оперативного мистецтва Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького, та Олексій Маннік, заступник начальника з добору по Закарпатській області. Дякуємо вам, що до нас завітали. Попрощаємося з вами, однак не прощаємося ще з вами, наші улюблені глядачі. Не перемикайтесь.